На огляді гаманець Minimal в чорному кольорі. Ручна робота, ручний прошив, якісна натуральна шкіра. Всередині два відділи під карти. Відділ під готівку дуже комфортний. Купюри легко діставати. Легенько купюри так само ж заходять. Це дуже суттєвий плюс. Тобто, скільки вам треба, можете дістати. Раз, два. Вони там тримаються, нікуди не випадають. Попереду є також відділ під карти. І позаду один прихований відділ. Закривається все на кнопку. Гаманець дуже компактний, тоненький. Місця в кишені багато не займає. Брелочок в подарунок.